Всім привіт! З вами рубрика «Магія навколо нас». А зараз я хочу спробувати показати фокус спеціально для наших глядачів прямо через екран їх телевізора чи комп'ютера, де нас дивиться. Що вам потрібно зробити? Будь ласка, візьміть свій телефон і вімкніть на ньому калькулятор. Поки ви це робите, шукайте телефон чи у вас є калькулятор біля вас, вам потрібно задумати одну будь-яку цифру між одиницею та дев'яткою. Ось. Я почекаю кілька секунд, ви задумаєте, можете кілька разів змінити своє рішення, але вам потрібно знати лише одну цифру від 1 до 9. Чому я попросив взяти у вас калькулятор? Вам потрібно вашу цифру помножити на дев'ятку. Помножте, отримайте результат, кілька секунд я почекаю. Ось, якщо у вас вийшло число, яке складається з двох цифр, як 11 чи 12, будь-яка, вам потрібно скласти ці дві цифри. Якщо ви отримали 11, ви складаєте 1 плюс 1, отримуєте 2, дуже просто. Якщо ви отримали лише одну цифру, її залишаємо. Зараз ви порахували, і у вас є лише одна цифра. Я попрошу вас задумати одну будь-яку країну, але ця країна повинна починатися з першої букви вашої цифри. Як приклад, 1 О, на букву О ви загадуєте країну. Але ви загадуєте, ще раз повторю, країну на першу букву вашої цифри. Загадайте, будь ласка, тримайте в голові. І останнє, вам потрібно згадати велику тварину на третю букву вашої країни. Велику. Ось. Я ще раз швидко повторю, що ми з вами зробили. З самого початку ви задумали одну цифру від 1 до 9. Потім ви її помножили на 9, склали дві цифри, з якої складається ваше число. На першу букву цієї цифри ви загадали країну у Європі. У Європі краще. І на третю букву країни ви загадали велику тварину, так? Але справа в тому, що в Данії носорогів не буває. Друзі, з вами був Юлій Ратомський, моя асистентка Світлана і рубрика «Магія навколо нас». Обов'язково тренуйте фокуси і все у вас вийде. До нових зустрічей, друзі!